Шановні колеги, пані Ірина, ви нам рота не закривайте, ви краще відстоюєте державницькі ініціативи, спрямовані на захист, мораторію на експорт лісу-кругляка з України перед Європою, краще відстоюєте захист інтересів українських промисловців, роботодавців і платників податків, бо в будь-якій країні, яка себе поважає, влада живе за рахунок тих податків, які сплачує промисловість і підприємства, а не за рахунок кредитів МВФ. Тому нам треба цього повчитися у цивілізованих країн. Я прошу по темі законопроекту виступати. По-друге, ми закликаємо сьогодні владу зняти економічні санкції зі своєї власної країни. Бо коли сьогодні частка заробітної платні у промисловості становить менше 9%, а частка заробітної платні за кордоном в Європі у собівартості становить 30%. Я вас прошу з повагою великою, пане Віктор, по темі даного законопроекту. Будь ласка. Це означає, будь ласка, не перебивайте, бо це стосується теми цього законопроекту. Частка оплати праці в собівартості в Україні менше 10%. В Європі це понад 30%. Тому якщо сьогодні хтось збирається розглядати другорядні питання, які не вирішують цієї проблеми, щоб замилити комусь очі, то ми цього зробити не дамо. Бо ми пропонуємо реальні радикальні зміни в країні, які дозволять підняти добробут громадян, які дозволять поставити в центрі громадянина України українського підприємця і промисловця для того, щоб ми мали в країні суверенну демократію. Так, як ви кажете лозунги, давайте це робити на практиці. Тому фракція Радикальної партії пропонує підвищити мінімальну заробітну платню до 5 тисяч гривень, зокрема за рахунок таких джерел. Я наголошую, це жорсткіший контроль за трансфертним ціноутворенням. Наші експерти порахували, що це більше 10 мільярдів гривень щороку. Розширення переліку країн, які підлягають під трансфертне ціноутворення, і розширення переліку контрольованих операцій. Це питання реструктуризації внутрішнього держборгу. Сьогодні Нацбанк тримає цінних паперів у ВДП уряду, за якими сплачується майже 40 мільярдів гривень щороку видатків. Ми пропонуємо провести реструктуризацію. Це вивільніть в бюджеті 20 мільярдів гривень для підвищення заробітних плат соціальних стандартів в Україні. І нарешті контрабанда. Хто не знає, як ліс-кругляк їде через кордон контрабандою? Хто не знає, як Україна втрачає? Подивіться, яка різниця в торгівельному балансі в нас з нашими партнерами. Зовсім різний облік, шалена контрабанда. Понад 20-30 мільярдів гривень щороку там можна дістати через запровадження нових сканерів, через нову систему аналізу ризиків, через подолання ручного фактору, який сьогодні є. Тоді не треба буде обирати власних громадян і запозичати в МВФ. Тоді українці будуть жити в Європі. Шановні колеги,